Вітаю з міста Героя Харкова в нашому проєкті «Культурна перемога». Я журналіст і телеведучий Ігор Жуков разом з Харківським прес-клубом та агенцією місцевих медіа Харківщини «Громада Груп» спілкуюся з українськими митцями про їхню діяльність і творчі здобутки під час війни Росії проти України. Зараз з нами на онлайн-зв'язку і теж з Харкова фешн-дизайнер, модельєр, художник Костянтин Пономарьов. Відомий не тільки в Харкові та в Україні, а й в світі. До речі, він перший український дизайнер, показ якого на Fashion TV супроводжувався титром «Ukraine» – «Україна». Радий тебе бачити, Костю. Ми знаємо один одного давно, тому на ти. Як твої справи? Окей, вітаю, Ігоре. І якщо ти не проти, я, по-перше, дуже хочу подякувати Силам оборони України за те, що ми з тобою маємо можливість записувати цю бесіду і взагалі знаходитись в Харкові. Це першочергове, тому що все, що у нас у Харкові зараз проходить, все це завдяки нашим Збройним силам України. І відразу хотілося б почати з нещодавніх подій, які були у всіх на слуху, проведення у нашому місті маршу Харків Прайду. Я знаю, що ти завжди в професії, в своїх проєктах, ідеях виходив за рамки гендерних стереотипів. Як, на твою думку, харків'яни виходять зараз, ну і взагалі у найближчі роки, як ти за твоїми, знаєш, спостереженнями, виходячи за рамки гендерних стереотипів? Ну, як ти розумієш, в мене немає офіційної статистики з цього приводу, але я можу спостерігати так свій опит, свій шлях по цьому городу, як би і по нашій країні, і наблюдать, что происходит, то я тебе, конечно, хочу сказать, что за последние, наверное, 20-30 лет все-таки многое очень сильно изменилось. То есть от полной дикости в этом вопросе к дикости, ну, скажем так, частичной. Потому что все равно она еще присутствует, все равно достаточно было, скажем так, в тот день, когда в Харькове проходило это мероприятие, посмотреть на реакции в некоторых харьковских телеграм-каналах. Да, я понимаю, что это и боты в том числе, которые там накручивают определенные как бы и лайки, и дизлайки, но тем не менее, как бы видно было, что в любом случае как бы сейчас все это ближе, знаешь, вот все-таки к 50-50. То есть все-таки как бы дикость такая, она половинная, скажем так. Но опять же, я считаю, что в какой-то степени это, наверное, связано с тем, что, ну, скажем так, не дорабатывает само ЛГБТ-сообщество, которое должно плотнее как бы работать с людьми с нашими, объяснять, доказывать, дискутировать, искать методы, искать способы, искать какие-то креативные шаги для этого, потому что, ну, даже то, как это было сделано в этом году, да, ну, то как бы... для слухачів, Костю, нагадаємо для слухачів, що цьогорічний вже п'ятий марш Харків Прайду запам'ятався невідомими фігурами людей, що за задумом організаторів символізували ЛГБТК+ людей, які не могли вийти на марш через повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Харків Прайд пройшов у форматі арт-інтервенції за участю майже 100 людей. Враховуючи усі безпекові ризики, які пов'язані з повномасштабною війною, організатори Харків Прайду вирішили провести марш у такій креативному такому форматі, без створення масового скупчення людей. І це невідомі фігури так символізували ЛГБТК+ людей, які, ну, живуть, продовжують робити кроки для спільної перемоги України у війні, яку розв'язала Росія. На твою думку, такий формат під час війни, він себе, ну, сказати так, він вирішив, ну, питання того, щоб привернути увагу до питання, знаєш, прав ЛГБТК+ людей, які досі залишаються актуальними, особливо гострими це питання є в умовах повномасштабної війни? Нет, я считаю, что это было сделано совершенно бездарно, на мой взгляд, в этом не было совершенно никакого креатива. Я, конечно, понимаю, что есть определенный контекст, в котором мы все сейчас находимся, и из этого контекста мы исходим в решении тех или иных своих задач, но, как говорит Арестович, да? Но!
Понимаешь, в чем штука, Игорь? Во всем мире как бы такое мероприятие, причем достаточно посмотреть фотки из Иерусалима, Лондона, Парижа, там, Лос-Анджелеса и так далее, из кучи городов, из кучи мест, из Берлина, из Милана, в конце концов. Вот за год до полномасштабной войны одна моя хорошая подружка из Милана, у которой сын принимал участие в миланском параде, как бы она мне присылала феерические совершенно фотки, потому что, ну, как бы сколько раз я был в Милане, но никогда не попадал на это время проведения гей-парада. Гей-прайда, точнее, правильнее это называется. Я тебе хочу сказать, что это всегда праздник. Как бы люди всегда его ждут. И люди выходят в этот день на улицы городов гулять, на все это смотреть, потому что это зрелище. Это зрелище, это развлечение. Далеко не каждый город Венеция, далеко не в каждом городе проходят такие карнавалы, как венецианские. Поэтому такие праздники, конечно, это события. Это события, которые ждут. Причем ждут абсолютно представители всех гендеров. Но только в Украине сейчас это проходит, ну и до войны, скажем так, проходило это все, мягко говоря, камерно, да. А сейчас было такое впечатление, вот честно, да, это мое вот такое вот впечатление, что как будто отдел культуры позвонил им и сказал: так, ребята, у вас мероприятие, значит, давайте что-то быстро делайте. И они что-то быстро сделали. Потому что... отзыва на это нет никакого. Осталось ли это замеченным? Нет, незамеченным. Заметили только те люди, которые видели эти фигурки, например, по проспекту Науки, и потом, ну, только ленивый как бы не выкладывал видео, как ребята с полосками Adidas как бы буцают эти фигурки, они не дожили даже до вечера, если я не ошибаюсь, на самом-то деле. То есть это выхлоп впустую. Я считаю, что не только как бы раз в год, а практически все время, то есть ежедневно, еженедельно должны проходить какие-то мероприятия, которые будут объяснять людям, что это так же нормально, как нормальные, скажем так, альбиносы или вши. Это такие же люди, не надо их бояться, не надо их страшиться. Заразиться этим нереально на самом деле. Пропагандировать это невозможно, потому что если ты не родился альбиносом, ты им не станешь. Если ты не родился левшой, ты им тоже не станешь. Если ты не родился Фредди Меркьюри, ты тоже им не станешь. Вот. Ну и само мероприятие. Опять же, проехала бы по городу, даже не по городу, да, по одному из проспектов города, скажем так, там, где полиции было бы удобно контролировать порядок, проехала бы хотя бы одна платформа, на которой находилось бы что-то, какой-то арт-объект, да, или какое-то мероприятие, где все это было бы красиво, зрелищно, ярко, жизнеутверждающе, скажем так, а не вот это все, как оно состоялось проект. Але ж, Костю, хочу сказати, що все ж таки ти перелічив ці країни, у них немає війни, поруч з ними в 20 кілометрах немає божевільного сусіду, який ракетами С-300 так, за 20-30-40 секунд сюди прилетить. Тому, може, знаєш, все ж таки безпекові заходи, які були прийняті, щоб не створювати все ж таки якийсь такий яскравий. Ти, Ігор, зря цю тему почав, тому що зараз я тобі почну розказувати про те, что надо хорошо думать в Чернигове, когда проводите съезды, связанные с инженерами и беспилотниками, объявляете об этом на всю страну. Вот там надо хорошо думать головой, как правильно сделать так, чтобы о мероприятии знали, но в то же время не знали, где оно находится. Я очень сильно сомневаюсь, что ракетам С-300 интересен гей-парад в Харькове. А если он даже и интересен, то, опять же, не обязательно объявлять во всеуслышание, где это будет проходить. Слава богу, проспектов много. Опять же, возможностей для контроля ситуации тоже достаточно. И понимаешь как, Игорь, война – это не повод не жить. Так, так. Я мав на увазі, знаєш, про те, що взагалі всі, хто знаходяться і в нашому місті, та й у всій країні, вони просто не знаходяться у безпеці, тому що прилетіти може куди завгодно і коли завгодно. Я про це говорю. Я просто хотів сказати, чи доречно щось таке, знаєш, в умовах війни, коли наші хлопці
боронять нашу країну там напередку. Якісь такі от яскраві події. Игорь, ты знаешь, ты прекрасную тему начал. Стало известно, что среди наших хлопців, які знаходяться саме напередку, є представники ЛГБТ-спільноти. Так, це звичайно, це звичайно. І ти знаєш, і як би було, і як би було, і як би було б, да, і як було б здорово, якщо б це було каким-то образом ув'язано з мероприятием, которое вот прошло в Харкові, где было сказано бы об этих людях прежде всего, а не о каких-то неизвестных человечках, которые были раскрашены в цвета радуги. Опять же, мы сейчас говорим в большей степени, наверное, о креативном подходе. Ну, и я настаиваю на том, что как бы, ну, жизнь продолжается. Да, война есть, никто ее не отменял. Но я же не говорю как бы о грандиозном шоу и празднике ЛГБТ-спильноты, да. Я не об этом. Как бы понятно, что должен быть камерный формат. Мало того, этот формат вполне защищенный, на мой взгляд, потому что существует в городе огромное количество объектов, которые никуда не сдвинешь, они стоят на своем месте. И да, ты абсолютно прав, прилететь может, конечно, но мы должны научиться жить в этих обстоятельствах, потому что, ну, это быстро не закончится. Звичайно, звичайно. Ну, я просто знаю, знаєш, з тієї інформації, що і Харків Прайд, вони ініціювали і збір коштів на потреби 5-ї Слобожанської бригади Національної гвардії України. Вони там закупали і передавали військовим обладнання для керування коптерами. І я хочу сказати, теж там був перформанс такий, коли активістка організації Станіслава Петлиця та її партнерка, військова Аліна Шевченка, вони сходах Харківського палацу одруження, так, вони, ну, ти, мабуть, бачив це, яка твоя думка з цього приводу? Я не бачив, я от жду, коли ти розкажеш, що було далі, що там було на ступеньках палацу. Ну, вони провели такий перформанс, як, знаєш, одруження. Така організація шлюбу на сходах цього палацу. Вони це зробили. Угу. Ну, те, що мені відомо. Угу. Ну, і потім я також і читав інформацію, що це ж стало таким приводом, що навіть у військової, у Аліни, там її керівництво там визивало її керівника. Ну, я читав це матеріал і її інтерв'ю на Суспільному і спросили, що це було. От. І там її керівник так сказав, це життя. Угу. Ну, Ігор, да, ну молодці, но опять же, как бы, я возвращаюсь к тому, что, да, я возвращаюсь к тому, что я не увидел во всем этом ни размаха, ни креатива, ни желания донести свою мысль. Как бы перформанс — это все замечательно. Ну, как бы этого мало. Этого мало, и мне кажется, что такие вещи надо делать по-другому. А насчет волонтерки, Игорь, мы все сейчас, так или иначе, каждый из нас этим занимается. Поэтому сейчас, понимаешь, герои сейчас только в окопах. Герои там. І час війни, знаєш, дуже важливими залишається виявлення поваги до прав людини, так, та основоположних свобод, якими є, зокрема, і проти дискримінації, у тому числі і членів спільноти ЛГБТ. К+. Твій цикл «Культурна контрибуція». Да. Поясню для тих, хто не знає. Контрибуція – це примусові післявоєнні платежі, які сплачує держава, що зазнала поразки у війні державам-переможницям. Окрім прямих грошових компенсацій, виплати можуть набувати інших матеріальних форм. От ось ти у своєму проєкті пропонуєш до обговорення поняття «культурна контрибуція». Суть ідеї полягає, ну я так для слухачів скажу, в тому, щоб після української перемоги повернути з Росії не тільки об'єкти художнього мистецтва, що напряму пов'язані з українською історією, культури, але й реквізувати шедеври світового художнього мистецтва. Адже твоя пряма мова, варвари не мають права ними володіти. І я пам'ятаю, як ми з тобою в листопаді у Харків Медіа Хаб зустрічалися, потім була твоя перша офлайн така, так, зустріч, лекція, культурна контрибуція або «Віддайте все». Угу. І за твоєю ідеєю це важливий такий крок України, спрямований до врятування багатьох шедеврів світового мистецтва. Що ти ось сам можеш
до цього сказати, додати, розповісти нам? Ты знаешь, здесь, во-первых, спасибо тебе огромное, что ты затронул эту тему, мы об этом говорим, и ты даешь мне возможность продвигать эту тему для широкого загала. Но я хочу сказать, что здесь есть, наверное, момент, который для меня особенно важен, потому что, смотри, эта идея, да, она проистекает из нашего города, из Харькова. А Харьков один из самых пострадавших городов в этой войне, потому что он лишился на сегодняшний день своего торгового потенциала, он лишился своего, возможно, все-таки промышленного потенциала, потому что слишком близко, опять-таки, город находится к Мордору, и безумием было бы сейчас здесь размещать какие-то крупные промышленные объекты, не говоря уже об оборонке, скажем так. На жаль, багато з них виїхало у інші міста України, закрилися. Да, і в ближайшее время они вряд ли сюда вернутся. Вот. И Харьков, конечно же, сейчас на пороге лишения своего, ну, скажем так, учебно-научного потенциала, потому что студенты тоже побоятся, особенно студенты за границы, побоятся ехать в город, который находится все время в состоянии небезпеки. Вот. Але ж все ж таки хочу додати, Костю, що все-таки з 1 вересня почався у нас учбовий рік, і деякі наші вузи і медичний, вони працюють у змішаній формі. Навіть з офлайн навчанням. Ну, це так, знаєш, я для слухачів. Да, я знаю об этом. Видиш ли, в чому діло? Мені кажется, що Харкову треба искати сейчас свою нову ідентичність в Україні, своє нове лицо в Україні. І Харків завжди був культурним центром, на самом деле. Достаточно вспомнить начало 20 века, достаточно вспомнить Березіль і українське відродження. К сожалению, расстрелянная в сталинскую эпоху, которая была непосредственно связана с Харьковом. Поэтому я сейчас даже я больше... Костя, я хочу ще додати, знаєш, що це ще із глибини столітця йде, що центр Харків – це центр великого регіону, місто, яке в усі часи народжувало геніїв, національні та глобальні тренди, місто, ну, яке, знаєш, все ж таки виступало такою міцною фортецею, і, зокрема, і фортецею зараз. Так, ми зупинили цю навалу орків. І водночас все ж таки ми залишаємось. Ну, і от цей твій проєкт, твої лекції, так, і культурна контрибуція, все ж таки показують, що ми повинні бути одним з найвідкритіших для нових ідей і змін містом, яким ми і були. Да, безусловно. І я ведуся к тому, що так как эта идея исходит из Харькова, культурной контрибуции, то если все-таки эта идея будет воплощена в жизнь, если все-таки получится сделать все то, о чем я говорю, то я, конечно же, хочу, чтобы огромное, новое, абсолютно новое музейное пространство, новая музейная инфраструктура была создана именно в Харькове. И именно в Харькове находились все эти культурные ценности, о спасении которых мы говорим в цикле лекций о культурной контрибуции. Поэтому мы прекрасно понимаем, что таким образом Харьков может оказаться своего рода для Украины тем, чем стал Бильбао для Испании, когда в стране басков, в городе, который тоже оказался на отшибе в какой-то момент оказался в роспачи и не знал, в чем как бы его будущее, там оказался музей Гугенхайма, музей современного искусства. И сегодня это один из, ну, скажем так, крупнейших туристических центров в Испании, в котором все очень благополучно с инфраструктурными проектами, с бизнесом, с туризмом. То есть страна басков, скажем так, зажила новой жизнью. И я не сомневаюсь, что если такое музейное пространство будет в городе, то наши партнеры и в Европе, и за океаном будут заинтересованы прежде всего в том, чтобы защитить и небо над Харьковом, и это пространство Украины, потому что сюда обязательно захотят ехать их туристы. Тим більше в Харкові багато музеїв, багато локацій. І я хочу, знаєш, ти не так давно процитував програмний такий текст, концепт культурної контрибуції. Я хочу його зачитати. Цитата. Так, будь ласка. Це
Це цитата. Це акт віри в перемогу українців, яка неодмінно відбудеться раніше чи пізніше. Культурна контрибуція про мистецтво, якому буде потрібен новий дім і новий простір в Україні, і саме в Харкові. Це про нові сенси та нову ідентичність для цілого регіону. Проєкт культурної контрибуції потребує найширшого розголосу і вашої підтримки. І культурна контрибуція – це не про гроші, які, звісно, теж потрібні, але за якими ще треба буде уважно пильнувати, бо всі ми знаємо, як добре їх пожирає політичне та чиновницьке середовище. Тому про розголос, про вашу підтримку я звертаюся до всіх наших слухачів, тих, хто нас слухає, хто у нас почує, буде читати в новинах, тому долучайтеся до цього проєкту. Саме так, дякую, Ігор. І знаєш, я хотів сказати от, і про ті шедеври, які ти сказав, які ці шедеври, про які ти розповідаєш у своїх циклу лекцій, але ж так, знаєш, співучі я у тебе прочитав, намисто лекцій. Ох, як мені це сподобалось, знаєш, такий вираз співучий українською, намисто лекцій. Тому про які шедеври ти говориш, які ці конкретні шедеври, які повинні повернутися на батьківщину в Україну? Ну, прежде всего, и ты совершенно справедливо заметил, что это работы, связанные прежде всего с теми художниками, которые родом из Украины. Потому что я не знаю, скажем так, какого биса в России до сих пор, даже не в России, а в Российской Федерации, да, правильнее было бы говорить, делают, например, работы Архипа Куинджи, художника, который родом из Мариуполя, который провел часть жизни, в начале своей жизни именно здесь, в Украине. Так, это великий митець, его пейзажи, это просто ну, что-то невероятное, Архіп Куинджі. Да, его знаменитое... Я тебе хотів, знаєш, як я з ними зіткнувся. Я зіткнувся з ним, коли мій батько, відомий журналіст і поет з Чугуєва, він там написав вірш про, так, знаєш, так. І місяць, як на полотнах Куинджі. І знаєш, я який, ну, думаю, хто такий Куинджі, так, на свою думку, хто ж це такий, знаєш, з віршів батька. Я почав це, і як я побачив ці полотна, ці красоти, які він малював, ну, це просто щось неймовірне. І він же ж там якийсь час жив і в нашому Криму. Там, да, он жив в Криму, он жив в степях юга України, от при Азові'я. Ну, взагалі, він якби родом оттуда. И я тебе хочу сказать, что на самом-то деле, как бы на сегодняшний день, все три, скажем так, его авторские «Ночи над Днепром», то есть вот то, о чем ты говоришь, о чем писал твой отец, вот эта вот светящаяся луна, которая была до такой степени уникальна, эта работа, что вообще как бы я для ее премьеры была создана отдельная выставка. Это была единственная картина, которая была выставлена на этой выставке, и Петербург стоял в очереди для того, чтобы зайти и посмотреть на это все. И как бы первый оригинал Куинджевской «Ночи над Днепром», он находится в Третьяковской галерее. Еще один авторский повтор находился в Русском музее в Питере, и находился такой же его повтор в Симферопольском музее, который, как ты понимаешь, тоже сейчас в оккупации, и как бы судьба картины пока непонятна, потому что, если не ошибаюсь, то ли в 19-м, то ли в 20-м году в Российской Федерации была большая выставка Архипа Куинджи, туда отвезли практически все, что можно было собрать, в том числе с аннексированных территорий, и я подозреваю, что до сих пор это там и пребывает. И ты уже упомянул Чугуев. Ну, Чугуївці, взагалі у тебе дивовижна лекція про мого земляка Ілії Репіна, там диво чугуївське. Це взагалі знаєш, таке. І те, що як ми і говорили про мого батька, там і дуже оце, от знаєш, я про Архіпа Куинджі, що і мій батько, знаєш, віршами сказав, що знаєш, що це його пейзажі, це і є, знаєш, таке наша Україна. Він намалював у цьому полотні з Дніпром, з місяцем, оцю нашу Україну. А Ілля Юхимич Репін, ну це просто шедеври. Його відома картина «Запорожці пишуть листа турецькому султанові». Ну це просто, я, знаєш, ну це
дуже дивовижно. Я знаю навіть, чи у тебе є мрія велику репінську колекцію картин зробити прямо у Чугуєві, у новітньому пластичному такому музейному просторі. Да, это было бы очень здорово сделать это именно в Чугуеве, потому что, ты понимаешь, у нас, опять же, да, это такая постсовковая традиция, что все главное в стране должно находиться либо в столице, либо уже ладно, как бы, ну, в самых-самых крупных городах. Хотя на самом деле в Европе как бы уже давно этот принцип не работает и не существует. Ты будешь удивлен, как, наверное, многие твои слушатели, если я скажу, что, например, во Франции, да, самый посещаемый музей после Лувра – это музей Унтерлинден в Эльзасе, в городе Кальмар, где выставлен Матиас Грюневальд. Что-что? Ну, Лотарингия, насколько я знаю, это там... Нет, это Эльзас. Это Эльзас, но это рядом, да, это рядом с Лотарингией, все правильно. Это самая-самая восточная Франция. Вот, то есть на краю страны, как бы, вообще... Ну, Как Харьков на сходе Украины находится. Так, да. И, ты знаешь, я поэтому... знаю директорку Чугуевского музея, и тому, знаешь, якщо в тебе будут какие-то пропозиции, я могу там надати контакты, але ж вони, ти ж сама розумієш, вони зараз, як і бібліотеки, вони не працюють, але ж я розмовляв з нею десь місяць тому, і вони, знаєш, намагаються щось таке придумувати, щоб теж, знаєш, щоб люди могли в них, але ж Чугуєв теж як постраждав, як і Харків, як і так, інші міста Харківщини і нашої, і всієї України, тому, знаєш, безпекові заходи там, ну, дуже треба це, знаєш, все робити, тому що, ну, божевільний сусід долетить і... Але ж там декілька музеїв у Чугуєві, і теж є роботи Ілії Юхимовича Репіна. Вони їх зберігають, і я там... Ну, на вулиці Музейної 8 його дом, де він родився. Так, на вулиці Музейної, де, до речі, і я деякий час, коли жив в Чугуєві, я проживав і був... Навпроти нас цей музей, і я до повномасштабної війни був і у них. Ти знаєш, там така аура, вони зберегли цю репінську. Так заходиш і бачиш, знаєш, всі оці, де він залишався, коли приїжджав у Чугуїв. І це так. І є музей прямо на площі. На площі біля, до речі, біля них там прилетала там будівлі розрушує, ну, знівечені будівлі, але музей там, знаєш, тримається, як і все місто Чугуєв тримається, як і мої земляки тримаються. І тому, знаєш, коли будуть безпекові заходи якось там дозволять, я думаю, чому б це і не провести. Вони там завжди, до речі, проводять у серпні день народження у Іллі Репіна, вони проводять якісь заходи, але це може, знаєш, креативно провести, як от ти кажеш, щоб це було сучасно, щоб це було, знаєш, інтернаціонально, щоб і міжнародні долучилися такі, от, і щоб це, знаєш, виглядало, от як ти кажеш, у пластичному, новітньому музейному просторі. Ну, я на самом деле, да, на самом поряд я говорю про абсолютно новое музейное пространство, причем, как бы, родной дом Репина, он, конечно же, должен стать частью этого пространства, быть под зонтиком этого пространства, но тут важно именно то, что вот такие коллекции, если они будут на территории Харькова и Харьковской области, я повторяю, как бы, и государство наше, и наши партнеры будут заинтересованы в том, чтобы эта территория находилась под зонтиком безопасности. Тем более, что, если честно, я очень рассчитываю на большие изменения, как бы, в архитектуре державы, в архитектуре государства. Я надеюсь, что мы избавимся от Министерства культуры, которое потеряло свой смысл, которое, ну, на самом деле на сегодняшний день только мешает. Это такая странная прокладка между нами как потребителями культуры и самой культуры. Вот. И, может быть, сами музеи вздохнут свободнее и полной грудью. Ну, ми ще продовжимо, Костю, ми продовжимо тему про культуру, і я хотів би, знаєш, ще про Іллю Репіна, все ж таки твою лекцію, і хотів би, знаєш, теж таки твою цитату про цю картину, тому що вона, знаєш, мене як кінознавця, твоя цитата, яку ти сказав, мене, знаєш, так захопила. Тому пряма цитата. За 4 роки до появи кінематографа Репін створює такий стоп-кадр,
це ти про картину «Запорожці» пишуть листа турецькому султанові. З таким потужним ефектом достовірності, що ж запорожців, яких бачили на персональній Репінській виставці у 1891 році, були вражені не реалістичністю, а реальністю того, що відбувається на полотні. Запорожці побули всі рекорди – 35 тисяч золотом, а Репін створив не тільки мальовничий шедевр, а й паттерн, ну, взірець, що став частиною світової культури. Так і є. І я, якщо можна, піду далі по цій темі. Бачиш, коли, скажімо так, произошла Октябрьская революция в начале 20 века и все то огромное искусство, которое находилось в запасниках и дворцах Питера и Москвы, оказалось в руках новых властителей этих территорий, то, к сожалению, очень многие шедевры, которые там находились, они от этого только пострадали, потому что сразу же советская власть решила, что Матисс, Пикассо, Модильяни, постимпрессионисты, они не нужны трудящимся массам. Без них можно обойтись, поэтому они были заперты, как я это называю, в казематах Третьяковки. И, спецхраны, так будем говорить, как они называли, так? Спецхраны? Да, да. И если того же самого Пикассо все-таки во время там хрущевской оттепели стали показывать, да, его достали из запасников, там даже была смешная ситуация, когда на 30 минут задерживалось открытие выставки, Илья Эренбург сказал, что, ну, послушайте, мы ждали 30 лет, можем подождать и 30 минут. Ее все-таки открыли. То, скажем так, Казимир Малевич, наш соотечественник, который родился в Киеве, который в своем детстве порядка 6 лет, наверное, прожил в Пархомовке, в которой сейчас, кстати, прекрасный музей в Харьковской области, это тоже музейное пространство, которое заслуживает отдельного внимания. Это совершенно дивное место. Да, и музей, и яка ж наша, знаешь, в Шаровці, якийсь прекрасный палац. Я нещодавно розмовляв в культурній перемозі в своєму проєкті з Русланом Шаріповим. Він не тільки ведучий «Єдиних новин», а ще він режисер, відомий документаліст, який знімає там на 1+1 фільми, які стають, знаєш, б'ють ці рекорди за популярністю в українському сегменті. І він каже, що я після того, як побував в Шаровці, я зрозумів, що чому ми всі кажемо про палаци в Україні, тільки говорячи за Західну Україну. Ні, Шаровка показує палац у Шаровці, що це вся розкіш, це присутнє і Східній Україні. Ну, понимаешь, Игорь, я как человек, получивший искусствоведческое образование, могу тебе сказать, что таких дворцов, как Шаровков, по всей Украине было валом. Другое дело, что они как бы не дожили до наших дней, опять-таки, благодаря советской власти. Шаровка – прекрасный парк, очень, очень красивое, очень атмосферное место. Все это, безусловно, все это понятно. Но ты понимаешь, Пархомовский музей, он уникален тем, что там есть даже Пикассо. А это Харьковская область. Потому что, ты же знаешь, Шаровка – это просто дворец. Дворец и парк. И ну все. Так. А Пархомовка – это как бы… Деякі споруди, які збереглися там ще, господарчі споруди, там оранжереї. Да. Там ще… Да, это все мило, это все чудесно, это все замечательно, это все строили немцы. Ну, как бы, а как ты знаешь, в Российской империи вообще, как бы, дело было в том, что все лучшее, что в ней было, это было создано либо украинцами, либо немцами. Либо евреями, конечно. Поэтому, как бы, ну что удивляться, да, Шаровка совершенно атмосферное явление, но Пархомовка – это музей, в котором сохраняются Пикассо, Гоген, там прекрасное собрание западноевропейской живописи, там прекрасное собрание украинской живописи дореволюционной. То есть это музей, скажем так, ровня Харьковскому художественному музею. И тоже, как бы, он давно уже, как бы, требует нового пространства, где не скрипят полы, другое освещение, другие условия для хранения этих картин. Но тут мы опять-таки уходим немножко в другую сторону. Я все-таки хочу вернуться к нашему с тобой разговору о культурной контрибуции. Так вот, Малевич, который 6 лет прожил в Пархомовке,
он был выставлен, наконец-то, да, его достали из вот этих вот застенков Третьяковки только в 1988 или 9-м году, я не помню, я был на этой выставке зимой. Когда после перебудовы только, и перебудова началась. Да, когда достали «Черный квадрат», тогда же как бы достали очень многие филоновские вещи, достали Кандинского, Татлина, то есть практически весь авангард, который был закрыт, который никому не показывали. И точно так же, как бы, я очень хочу, чтобы Малевич вернулся в Украину. Я хочу, чтобы именно в Украине мы спасали и Морозовскую, и Щукинскую коллекцию. Потому что если Россию ждет тот развал, на который мы все надеемся, то в этом беспорядке это все может быть, ну, в лучшем случае похищено, а в худшем случае уничтожено. И мы не должны этого допустить. Сподіваємося, що Малевич повернеться на батьківщину, в Україну, в Харківську. Так і Запорож-Церетина. Запорож-Церетина – це обов'язково. Після нашої перемоги, яка чекає на нас попереду. Сьогодні ми розмовляли з відомим українським і харківським фешн-дизайнером, кутюр'є, художником і автором лекцій з історії мистецтва і сучасного проєкту «Культурна контрибуція» Костянтином Пономарьовим. І, шановні слухачі, до зустрічі в наступному випуску «Культурної перемоги» – проєкту, в якому я, Ігор Жуков, запрошую вітчизняних митців спілкуватися про війну і творчість, нові виклики та здобутки під час війни, які стають нашими культурними перемогами і роблять внесок в наближення загальної перемоги. Бувайте!